таке маленьке паскудство. Пішоходи знову не дорахувались своїх законних 2 метрів. Вулиця Щепкіна. А це вже місто Стрий і тамтешні поцимбалісти. Як вам такий реверанс на дорозі? Без поворотів і здорового глузду. Святковий автопілот. Тільки для патріотів. Паркінг на площі біля пам'ятника Бандері. Героям слава! І біля церкви все та ж халепа. Нема де стати. Святковий парад на газоні біля храму. То треба вміти ще на абсолютно порожній стоянці ось так запаркуватись. Наплювати на газони людей. Розвантажуємось. Вулиця Стрийська. І знову місця для людей з інвалідністю притягують магнітом. В цьому випадку апетити чи маленькі. А це вже трамвайна зупинка на Санта-Барбарі. Кажуть, то комунальник, який мив зупинку. Щоб далеко не бігати зі шваброю, заїхав собі на перон. Вагомий аргумент. То такі виступи біля брами спеціально для паркунів. А для пішоходів розширили дорогу. Вулиця Очаківська. І знову вулиця зелена, червона секція і водій поза шляховика. Шлях би його трафив. Постіть обговорюйте своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook. Рагулайф. Ви знімаєте, ми показуємо.